Мої вітання на фабриці новин. Мене звати шановний Василь Пихньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками 28 травня, початку доби 29 травня. Обов'язково не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на фабрику новин, також писати свої коментарі і ставати нашими спонсорами. Адже якщо дивитеся нас на Ютубі, то маєте таку можливість напряму спонсорувати через платформу Ютуб. Під цим відео є кнопка спонсорувати. Якраз можете тиснути на неї та на щомісячній основі підтримувати нашу команду. Якщо дивитися на інших соцмережах, обов'язково поширюйте це відео серед друзів, знайомих, тих людей, з ким хочете поділитися власною інформацією. Отже, розпочинаємо огляд карти бойових дій. Першу з того, що, знаєте, оголошу про певну тенденцію, яка з'явилася зараз у росіян. Пов'язана ця тенденція із обстрілами ось цими літаючими мопедами, котрі нам вже дуже добре, на жаль, знайомі. Дрони Шахет-136, якими росіяни зараз надзвичайно активно почали обстрілювати територію нашої держави. Це означає, як мінімум, те, що вони певним чином на потокові домовленості перейшли щодо постачання шахедів з Ірану до Росії, тому що в ніч на 28 травня російські окупанти провели рекордний, наймасовіший за весь час повномасштабної війни наліт саме цими дронами Шахет-136 в кількості 54 одиниці. Близько 40 з них були спрямовані на столицю, місто Київ. За травень, до речі, це вже був третій такий рекордний обстріл з застосуванням росіянами іранських дронів. Раніше рекордним було 8 травня, впереддень 9 травня, дня Побіди, коли окупанти задіяли 35 дронів. Після цього 25 травня було використано 36 одиниць Шахет-136. Ну і ось черговий новий рекорд – 54 одиниці. Як я сказав, очевидно, це певний висновок, який потрібно з цього зробити, так це те, що в росіян уже на потоці стоїть постачання з Ірану дронів до України, точніше, до дронів до Росії, які, звісно, потім постачаються і до України у вигляді ось таких прильотів. Але на щастя, наша система протиповітряної оборони прекрасно навчилася справлятися із шахедами. Проте це та небезпека, яка існує і буде існувати, вочевидь, ще якийсь певний час з огляду на ті ситуації, які відбуваються в Ірану. Подивимося, як там будуть розвиватися їхні конфлікти із Афганістаном. Насправді є такі оцінки експертів, людей, які краще орієнтуються в ситуації. Вони говорять про те, що там, мовляв, це повсякчас подібні сутички виникають між Афганістаном та Іраном. Втім, побачимо, як це все буде розвиватися. Якщо Іран відволіче свою увагу на інші якісь війни, конфлікти і тому подібне, і не буде постачати відтак Росії шахедів, це дозволить нам дещо легше, скажімо так, видихнути. Щодо ситуації на полі бою, то перейдімо до неї. Карта Deep State нам допомагає орієнтуватися краще по фронту. Розпочну із Куп'янщини, тому що тут справді дивовижна якась активність від ворога відбувається. Зокрема, за останню добу було верифіковано аналітиками Deep State просування в районі Масютівки. От ви можете побачити, це якраз просування на південь від Масютівки. Хоча Генштаб повідомляє про неуспішні дії окупантів на цьому напрямку, цій ділянці фронту, аналітики Deep сайту навпаки верифіковують просування росіян в лісопосадці на південь від Масютівки. Є такі, знаєте, панічні оцінки. Ну, я неодноразово говорив, а що це їм тут дає, який сенс їм просуватися далі тут через Масютівку, тому що до того ж Куп'янська доволі далеченько, 11,5 кілометрів фактично звідси, від лиману першого трохи більше 10. Насправді це дає лише можливість поближче пересувати свою артилерію і гатити по Куп'янську, тому що багато зараз оцінок з'являється про те, що, мовляв, Куп'янськ може стати новим Бахмутом. Я не беруся взагалі отак говорити, тому що, на мою думку, це не відповідає дійсності. Тут зовсім інші обставини наразі складаються. Проте, звісно, що за певним географічним ландшафтом ми бачимо, що ситуація у Куп'янську географічно справді нагадує Бахмутську. Маємо висоти в руках Збройних сил України, маємо річку як видану перешкоду і маємо насування ворога зі сходу. Проте повторити долю Бахмуту, ну, це надто гучно говорити, що от з Куп'янськом може щось статися подібне, що росіяни сюди прийшлють свої війська і почнуть активно атакувати Куп'янськ. Я не схильний так драматизувати ситуацію на цьому харківському напрямку, тому що, будьмо відверті, об Бахмут стільки російських військ стисалося, так, їх ще дуже багато залишається на окупованих територіях. Проте після кожної великої масованої операції, зокрема із лобового такого захоплення міст, як то це було з агломерацією Сєвєродонецьк-Лисичанськ, як це було і продовжується насправді з Бахмутом, от вони не здатні впродовж певного часу, 2-3 місяців, проводити відповідні наступальні операції. Тим паче, що, по суті, питання Бахмуту у них
наразі досі не закрите, і ми до цього ще перейдемо. Тому так, фіксується певне погіршення ситуації, відносне погіршення в напрямку Куп'янському, але при цьому не схильний я драматизувати ситуацію. На Сватівсько-Кремінському напрямку просувань від ворога, так зрештою, і від сил оборони України немає. Однак, до речі, щодо Куп'янська, от сталі ці запитання, так тривожні, мовляв, а що ж, куди, як. Одне цікаве відео запостили бійці 92-ї бригади, як вони знищують склад із російським боєкомплектом. Це відбувається на Луганщині, якраз от десь на цій лінії між Куп'янським та Сватовим, от на цій ділянці фронту, тобто, скажімо, давайте я гарніше, так би мовити, намалюю цю лінію, от так, десь на цій ділянці фронту 92-га бригада, яка тут із спільною з 14-ю бригадою оборони, 103-ю бригадою тероборони боронять лінію бойового зіткнення, вони запостили відео, як знищується російський склад із БК. Виглядає це все надзвичайно яскраво, влучання снаряду, ну і далі відбувається детонація. Журналіст Андрій Цеплієнко додає свій коментар до цього. Він каже, що це доволі знакове відео, адже склад знаходився між Куп'янським та Сватовим, а оскільки журналісти зараз справді і експерти певні почали ставити набагато більше питань з приводу долі Куп'янського напрямку, якісь запитувати представників східного угруповання військ, чи не перетвориться раптом під контролі Куп'янськ на Бахмут, то саме для цього, щоб не відбулося ось такого перетворення ситуації на Бахмут у Куп'янську, і знищуються склади, що і продемонструвала 92-га бригада, щоб ворог там на цьому напрямку мав логістичні проблеми, котрі не дозволяли би росіянам просуватися далі окупованого Сватового і там, ну, по суті, жевріти і чекати українського наступу. Тому ось така ситуація, якщо дивитися глобально на цей харківсько-луганський напрямок, вона, звісно, не з найприємніших, проте, знову ж таки, я не схильний драматизувати ситуацію тут. Відбувається систематична робота Збройних сил України, як і по різних інших напрямках це відбувається. Щодо Лиманського напрямку, це південніше, тобто це Кремінна, Білогорівка, тут за останню добу, за повідомленням Генерального штабу, не відбулося ніяких наступальних дій з боку ворога. Вони, однак, продовжують доволі таки люто тиснути на Білогорівку, але тут доволі успішно працюють і бійці 81-ї десантно-штурмової бригади, аналітики Діпстейту показували відповідні відео, але це, ну, знаєте, відео з якоїсь вже систематичної роботи зі скиданням із дронів, з квадрокоптерів, скиданням подарунків росіянам, які засідають у дірках, там в траншеях десь глибоко-глибоко. Так от 81-ша бригада ДШВ тут веде таку систематичну роботу. Бійці нацгвардійці, які тримають рубежі у Білогорівці, так само ведуть відповідно систематичну роботу. Тому тут говорити про погіршення або загострення ситуації, так воно стабільно гостре, стабільно складне. Втім, рухів по лінії бойового зіткнення тут не відбувається. Щодо Бахмуту, є насправді гарні новини. По-перше, я розпочну із того, що наші бійці говорять, що справді з'являється присутність наших військ в районі літачка по вулиці Корсунського. Тобто от на відтинку цієї вулиці почали з'являтися наші війська. Ну і зрештою ми це можемо побачити, що ось ця зона сіра, так, яка південніше цієї ділянки вулиці у Бахмуті, вона справді стала сірою внаслідок деокупаційних дій, контрнаступальних дій 3-ї штурмової та інших підрозділів, що діють на цьому напрямку. І відповідно зараз Корсунського як така флангова неприкрита вулиця, а вона ось тут, ой, перепрошую, перескочило, зараз ми повернемося до Бахмуту. Отже, Корсунського, яка внаслідок таких дій стає неприкритою з флангу вулицею, а ось вона тут, доволі така довга вулиця, і ще далі йде на схід, але вона стає, по суті, неприкритою з флангу внаслідок просування Збройних сил України тут, і, відповідно, є можливість заходити на ці території нашим військам. Тим паче, що дуже цікаве відео прилюднили аналітики Deep State, які показали, як наша артилерія відпрацьовує якраз по ось таких південних околицях в районі Корсунського, по багатоповерхівках ось в цій зоні. Давайте зменшимо, я вам точно покажу, в якій зоні відпрацювала наша арта. Тобто в цьому трикутнику є багатоповерхівки. В цьому кварталі українська артилерія накривала росіян, які туди зайшли і намагалися закріпитися. Я підозрюю, що це відео, яке я зараз вам продемонструю, воно трішечки давніше, тобто вже з плином часу аналітики Deep State його і проаналізували, і продемонстрували публіці, щоб ми побачили, як відбувалася там вогнева робота нашої артилерії на півдні Бахмуту. Відповідно, з вибиванням росіян і тих вагнерівців, які дісталися до цієї ділянки фронту, фактично, ну,
них закріпитися не вийшло. Відповідно, зараз ми поступово, вибиваючи їх, повертаємо свій контроль на територію. Отже, ось воно відео декількаденної, або навіть, можливо, навіть декількатижневої давності, ну, плюс-мінус, там, тиждень-півтора давності, я от таку, скоріше, оцінку роблю, навряд чи це нове відео, як відбувається ураження артилерією українською, ураження ворога, в засівшого в багатоповерхівках на останніх крайніх рубежах південних у Бахмуті. Ось вона ця, власне, робота і ведеться. Безпосередні ураження, бачите, багатоповерхівок, де засідали російські вагнерівці, якісь, принаймні, їхні залишки. Тому що триває, начебто триває, все ж таки, передислокація підрозділів Вагнера із Бахмуту. Проте я раніше вже оголошував ці оцінки, які і надавалися різноманітними аналітиками, про те, що всі ті 4 тисячі військ, які у Вагнера присутні в Бахмуті, вивести їм навряд чи вийде, тому що росіян просто-напросто немає резервів, які вони можуть закинути на ці позиції. Втім, фактично зараз відбуваються ротації на рівні так званих ПВК. ПВК Вагнер виходить, ПВК Ветеран заходить. Дуже успішно вони зайшли насправді на північній околиці Бахмуту, тобто в район Берхівки, Дубово-Васильівки, ось цієї ділянки фронту, саме в тому числі і до них там волав Євгеній Пригожин, який говорив, що вони покидають свої позиції. Саме в цьому напрямку, до речі, чимало вже полонених з ПВК «Ветеран» взяли наші військовослужбовці. Ну і саме тут найближчим часом, я думаю, що будуть зміни по карті, тому що фіксується з напрямку Оріхово-Васильівки просування наших військ до Дубово-Васильівки і відповідно затискання ось цієї частини російських військ, що по ліву руку від цієї лінії, тобто таке поступове формування котла, кільця або що от в межах такого руху будуть росіяни потенційно заблоковані, якщо відповідно не відступлять ось ці ПВК ветерани, які прибули на бахмутський напрямок і вже там воюють, ну, добрячих тижні три. Тож триває наше просування на південь, на північних, перепрошую, околицях, на висотах, по висотах до Берхівки, напрямку Берхівки, на північних околицях Бахмуту так само триває просування і на південних околицях Бахмуту, проте поки що його не видно, не спостерігається на карті, але бійці з цього напрямку, які ведуть публічні телеграм-канали, повідомляють то про плюс 500 метрів просування, то просто говорять про те, що у побратимів є просування, ну і знову ж таки ті самі успіхи на Корсунського, про які я вже розповідав, ось тут на південному заїзді до Бахмуту біля літачка, теж вони говорять, що там просто кришать росіян, ну, даруйте за таку термінологію, але справді кришать, тому що те, як використовуються російські війська у подібних штурмах, це не інакше, як просто такий вінегрет. Ось, ось так, якби це жахливо не звучало. На Авдіївському напрямку атак з боку ворога не зафіксовано. Тобто тут відносно спокійно, як наскільки це можливо, минуло останні 24 години, але однак з'являється все більше і системніше з'являється робота по лінії Нью-Йорк-Горлівка. Це також відносно Донецький напрямок, ну десь посередині, так, між Бахмутом та Авдіївкою. Так ось по Горлівці, я припускаю, що це відпрацювали українські хаймарси, тому що відбулася серія прильотів, які люб'язно зафіксували очевидці, і ми зараз з вами можемо почути це відео, як прилітають ракети. Знову ж таки, за моєю оцінкою, це радше за все відпрацьовує Хаймарс. Отже, увага на відео і на екран. Гучнувато. Могло би здатися, що це один приліт, але ми вже бачимо кілька стопів диму, щонайменше два, і цей третій приліт відбувається. І наприкінці цього відео там ще 4 чи 5 прильотів буде. Ну, а я нагадую, що «Хаймарс» — це 6 ракет, а М270, наприклад, старший, молодший брат «Хаймарса» на гусеничній платформі — це дві таких установки, як у «Хаймарса». Це по 6 ракет, 12 можна пусків за один раз здійснити. От зараз... І ще один приліт відбувається по Горлівці, там очевидець опублікував ще кілька відео, ну тобто фактично насправді я нарахував десь до 8-9 пусків і прильотів ракет, а як ми знаємо, Хаймарси, якщо б'ють, то вони б'ють з неймовірною точністю, там в 5 монетну копійчину вони можуть влучити, ну це я так, звісно, не перебільшую, але тим не менше, влучність в них 100%. І от по Горлівці відбулася така робота за минулу добу, прильоти, та й загалом це триває систематичне знищення російських резервів, триває та робота, яку називав і Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента, тим наступом, який вже розпочався і підтвердив фактично його тези Олексій Данілов, секретар Радбезу українського, який сказав, що, ну, справді відбувається
відбуваються ось ці дії, вони розтягнуті у часі у вигляді знищення російських тилів у Горлівці, у Луганську, в Донецьку. По Донецьку, до речі, теж минулої доби відпрацювали хаймарси, проте вже цього відео я не показую. А що тут вже говорити про Приазов'я, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, особливо Бердянськ, там горить, палає, просто все випалюється дотла. Паралельно, звісно, відбувається ще й робота безпосередньо на лінії бойового зіткнення, дуже успішна контрбатарейна робота. Ми скоро будемо з вами підбивати підсумки травня, і я вам покажу ту рекордну цифру просто знищених арт-установок противника, тобто самохідних артилерійських установок, буксированих гаубиць російських військ, які були знищені за травень. За всі 15 місяців війни не було стільки знищено установок впродовж місяця, як це відбулося за травень. Це означає, що росіяни дуже багато підтягнули сюди свого ось цього металобрухтового лайна, яке доводиться знищувати нашим військам. Ну і це означає, що наш наступ він все ще насувається. І для того, щоб він відбувся менш криваво, це третій висновок, як ми з цього робимо, потрібно якомога більше арт-установок противника знищити, як і його складів, паливно-мастильних матеріалів, боєприпасів, командно-штабних пунктів і тому подібне. Повертаючись до карти бойових дій, про Горлівку вам вже розповів, друзі. По Авдіївці, знову ж таки, не було жодної атаки, по Мар'їнці, навпаки, за минулу добу все тривають інтенсивні атаки. Ось уже 16-й місяць штурмують бідну Мар'їнку росіяни, знищили її вщент, але взяти західні околиці, рухатися далі від центрального кварталу міста, де вони застрягли. Тому що логіка тут яка? В центральній частині Мар'їнки там бетону навіть немає, там все до землі стерто, і відповідно подальше просування – це просування майже як у відкритому полі. Тож, звісно, що це відкрите поле бачать і січуть наші захисники Мар'їнки. І відповідно таким чином просто вибивають, висікають, випалюють росіян, які тільки хочуть проводити штурми на західній околиці. Саме тому росіяни на Мар'їнку атакували не лише отак фронтально з центру, але і з півночі нависали, і з півдня вони намагалися проводити атаки з району Побєди, але і там ситуація аналогічна, там відкрите поле, росіян, якщо навіть вони десь закріпляються, їх просто вибивають влучним артилерійським вогнем. Тому попри величезну наявну кількість штурмів в районі Мар'їнки, все це абсолютно безрезультатно залишається для російських окупаційних військ. Щодо Вугледару, Запорізького, Херсонського напрямків, наш генштаб говорить, що тут штурмових дій ворог не проводив, він перебуває в обороні. Більше нічого додати на цей щодо цього навряд чи я можу, тим паче поза офіційну інформацію. Лише хочу проговорити інформацію щодо, яка якраз з'являється щодо ось цього Херсонсько-Запорізького напрямку, але не від нашого генштабу, а від так званих російських воєнкорів. Так ось що вони говорять? В них тут розташовується, це фактично на всьому Херсонському і частині Запорізького фронту. Так от в них тут розташовується так зване угрупування військ під назвою Дніпр. Саме той Дніпр, куди приїжджав якось Путін генічиськ відвідувати штаб цього Дніпра. Так от, російські воєнкори пишуть, що в них там надзвичайно погане керівництво. І головні претензії вони виставляють до свого генерала, котрий там зветься Макаревич, і він очолює це угрупування військ Дніпр. Так в чому там полягає погане управління військ? Насправді це анекдотично, але в жодному випадку не закликає недооцінювати ворога, але ви лише послухайте, які йому виставляють претензії, і які, в принципі, вже в свою чергу цей генерал виставляє вимоги до своїх підлеглих. Отже, перше, він вимагає встановлювати бірки на позиціях, тому що за відсутності таких бірок буде вважатися, що команда погано облаштувала бойові точки. Для чого бірки? Мені здається, це хіба що для коригування українських дронів він це робить, так працюючи на користь уже наших сил оборони. Наступне, що він вимагає від свого війська, робить дисциплінарні стягнення старшому офіцерському складу російських окупаційних військ за знищення складів боєприпасів Збройних сил України без погодження із начальником штабу Дніпра. Тобто, знову ж таки, низові командири на місцях, на тактичному рівні, вони абсолютно позбавлені самостійності, вони не можуть ухвалювати цих рішень без погодження з вищим командним складом. Третя
претензія, яка йому виставляється цьому командувачу дніпровського групування військ ворога, котрий зветься Макаревич. Так от, третє, виповнення младшим офіцерським составом функції фельдєгерей, що означає, що молодші офіцери у російській армії змушені просто фізично доставляти якісь відеоматеріали, якісь фотоматеріали із позицій, фізично доставляти їх у штаб, тому що у росіян пошкоджені канали передачі інформації, і фактично ці молодші офіцери, як ці фельдєгері на побігушках, вони передають за десятки кілометрів у штаб відео та фотозведення для того, щоб якось інформувати командування про ситуацію на місцях, на полі бою. Ну і четверта претензія, яку йому виставляють, требують создавати макети місцевості, на изготовлении которых тратится огромное количество ресурсов и времени. При этом для постановки задач они особо не используются и нужны лишь для красочного отчета. Ну, тобто вони там ландшафти малюють, пап'є-маше складають і тому подібне. Ну, чесно кажучи, от І про це, до речі, пише не якийсь там невідомий воєнкор, про це пише доволі великий, популярний у Росії телеграм-канал «Рибарь», який у нас в Україні заборонений, але чи «Рибарі», біз із ним. Але він пише про ось такі проблеми. Якщо це відповідає дійсності, то це, друзі, максимально хороша новина для нас. Нехай максимально неефективно управляють своїми військами. І я сподіваюся, що найближчим часом ось цьому угрупованню військ ворога Дніпр настане справді кінець. І не буде ніяких проблем із управлінням. Що ж, для того, щоб наближати цей кінець, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, пишіть неодмінно свої коментарі, також підписуйтеся на Фабрику Новин, поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих і ставайте нашими спонсорами. Адже якщо дивитеся нас на Ютубі, можете під цим відео знайти кнопку «Спонсорувати», натиснути на неї та на щомісячній основі нас підтримати. Мене ж звати Василь Пихньо, спасибі вам, друзі, та на все добре.